30 вересня у Києві стартували виставки «Design Living Tendency» та «Мебельні технології, комплектуючи текстиль». Організатор заходу – компанія «Київський міжнародний ярмарок» за підтримки Української асоціації «Мебльовий Київ». На цю подію чекала вся дизайнерська спільнота. Бо саме тут щорічно визначаються тренди, формується меблева та інтер'єрна мода, презентуються сучасні технології виробництва і актуальні новинки. Це вже традиційна виставка, яку проводить контрактовий ярмарок. І вона присвячена продемонструвати меблеві досягнення серед українських меблевиків та також імпортерів, які завозять свою продукцію до України. Грандіозним проєктом і основним комунікаційним майданчиком цього року буде театр сучасного дизайну. Тут презентуватимуть авторські роботи та проводитимуть майстер-класи успішних європейських і українських архітекторів та дизайнерів. Це теж один із заходів, який має на меті привернути увагу архітекторів, дизайнерів та приватних клієнтів до можливості облаштувати свої помешкання більш індивідуально. Тому що наступає ера креативу, і це зовсім інша можливість для українських підприємців себе продемонструвати. Для українських виробників запустили ще один доволі цікавий проєкт – український простір. Меблі з цієї експозиції повністю виготовлені вітчизняними виробниками та дизайнерами. І варто зазначити, що сьогодні попит на українські вироби помітно зріс. Сьогоднішній покупатель, який вчора покупав імпортне, він требує качественний, дуже модний фешн, дизайнерський продукт і обов'язково в срок. За приємлювою ціною. Тож виробникам є що запропонувати, а покупець зможе знайти меблі та предмети декору на будь-який смак. Час ще є, адже виставки триватимуть до 3 жовтня.